надзвичайно сучасним, але що в мене на душі є, так це те, що він є надзвичайно потрібним українцям. Я знаю, в якій області знаходжусь. Я тут якраз і служив в армії, коли вибухнув Чорнобиль. Я йду президенту для того, щоб була національна програма, ініційована президентом. Саме так, президентом. Для нового уряду прямого адресного фінансування з центрального бюджету національної програми лікування онкології і онкологічних захворювань у громадян України. Саме через такі і на базі таких центрів, як ваш, можна і треба від держави об'єднати медичну науку, найкращі розробки, лікувальні центри, такі як ви, медичні колективи, такі як ви, та профінансувати і забезпечити, щоб доступність і якість такого обладнання і такого лікування, як ваш лінійний прискорювач, як інші лабораторії і операції, які ви вже можете надавати, щоб така доступність і якість була для громадян України по всій країні. Саме так, через таку національну програму. Я розумію, наскільки важко і що таке онкологія. Моя мама важко йшла з життя 3 роки і померла в 2006 році саме від раку. Тому я син тих батьків, які вийшов і виховався в тій сім'ї, яка розуміє, по-перше, вагу і важливість праці медичного працівника, по-друге, важливість державі рятувати наших громадян, давати медичні послуги і медичне обслуговування саме для наших людей. Моє бачення саме так можна і треба. Більше того, з Валерієм Олексійовичем ми коротко проговорили. Ви фахівці, краще за мене знаєте, але і я зараз по всій країні їжджу, зустрічаюсь з людьми і чую, які найбільш поширені захворювання. Так, ракові, онкологія на першому місці, на другому місці туберкульоз, на третьому місці захворювання, пов'язані з всілякими епідеміями, кор, грип і все інше. Так, моє бачення від майбутнього президента, що саме так для нейтралізації лікування таких найбільш загрозливих хвороб для громадян України можна і треба протидії організовувати, фінансувати відповідні національні програми. І ціна знищення корупції у владі якраз і є ціною, необхідною для фінансування таких національних програм, таких лікувальних центрів та медичної науки для цілої України, для кожного громадянина України. Саме тому ви так чуєте і знаєте, моя позиція – однозначно знищити корупцію владі. Однозначно навести порядок в країні і у владі, щоб гроші, які є в бюджеті від платників податків, від українців, вертати українцям саме через такі програми, саме через таке фінансування. В моїй команді справді дуже є багато заслужених лікарів України, які зараз працюють. І ми так само відстоюємо, що настав час. Якщо говорити про медичну реформу, то настав час вже запровадити державну страхову медицину для кожного громадянина України, забезпечити такі страховки, щоб з медичною страховкою люди могли звертатися до найкращих центрів, такі як ваш. І будь ласка, через страхову медицину, яка гарантована і забезпечена державою, оплачувати ваші послуги. І наших шановних медсестер і санітарок, і шановних лікарів, фахівців. Так, ваша гідна зарплата – це найголовніше, але це ганьба. Де головні лікарі в обласних дитячих лікарнях отримують 4-4,5 тисячі гривень. Я вже не кажу про санітарок і медсестер. У вас, слава Богу, краще трошки з зарплатами. Але все рівно, моя відповідь, що збільшення фінансування з центрального бюджету для медичної галузі України пріоритетом мають мати підвищення зарплат для наших лікарів та медсестер. Вас зберегти – це зберегти медицину. Вас зберегти і підняти зарплати – це підняти якість медицини для громадян України. А відтак, відповідь очевидна – це треба робити, цього треба досягати. Хто б що не розповідав, що нібито це неможливо. Це не так. Це цілком можливо. І що? Потрібно. Дуже важливо, також хотів з вами поділитися, щоб зберегти, нам зберегти по всій країні вторинну ланку медицини. Районні лікарні. Повірте мені, я їжджу всією країною, особливо в областях, і в кожному районі люди ні на що так не сподіваються, нічого так не просять, як збережіть районну лікарню і збережіть школу і гімназію. Це і є життя на українській землі. А відтак, відповідь моя, треба зберігати. Треба профінансувати, збільшити субвенції. Так, будь ласка, ми підтримуємо реформу, і я буду відстоювати, щоб децентралізація справді справедливо далі відбувалася по всій країні. Але і збільшення субвенцій на, повторююсь і наполягаю, для утримання і збереження районних лікарень,
на ремонт, на зарплати, знову ж таки на медичне обладнання, щоб базовий соціальний рівень медицини зберегти, на моє переконання, це зберегти життя в Україні на українській землі. І так від Львівської області до Сумської, від Чернігівської до Херсонської, всюди проблеми одні й ті самі. Але найголовніше, що треба вирішувати їх і знати як. План відновлення миру, ясно, що на першому місці. Ще сам фахівець з національної безпеки і дипломатії, і як ніхто розуміє, як важливо добитися зараз нової дієвої міжнародної угоди з деокупації і Луганської, і Донецької областей, і Автономної Республіки Крим. Деокупація і міжнародна коаліція, щоб примусити агресора вивести свої війська і спецслужби з нашої землі, при національний пріоритет і завдання номер один для нового президента України. Так само, як я відстоюю, що в плані відновлення миру ми маємо добитися найголовнішого, щоб запрацювали наші підприємства, наші оборонні підприємства, щоб наші працівники промисловості нарешті виробляли за замовленнями з центрального уряду і не тільки таку необхідну продукцію і для обороноздатності, і для життя країни. Бо це і є працююча промисловість, як збільшення бюджету, збільшення пенсійного фонду, збільшення можливості фінансувати українську медицину, українську освіту, українські школи. Працююча країна – це жива країна. Жива, тобто яка розвивається. Відтак, пріоритетом відновлення миру та відновлення економіки для президента нового і для уряду має бути щоденно. 24 години на добу, 7 днів на тиждень цим займатися. Знищення корупції у владі, раз і назавжди. Ця пухлина, вибачте, але саме в цьому колективі так і треба це називати, ця ракова пухлина має бути раз і назавжди відрізана і забута у владі. Більше ніколи бізнесменом не може бути ні президент, ні жоден держслужбовець. Друге, депутатські недоторканності, привілеї, президентські недоторканності, привілеї, суддівські недоторканності, привілеї можна і треба скасувати і забути про них. Рівність всіх перед законом і невідворотність кримінального покарання. Ось найвища форма справедливості для країни, яку і кожен з вас так довго очікує, підтримує. І повірте мені, по всій державі всі громадяни України саме такої України бачать. І саме таке суспільство і таку владу чекають, щоб нарешті з'явилось на нашій землі. Очищення і оновлення влади так само важливо, як і лікування хвороб. Але хвороби в державному апараті, в уряді, на рівні президента – це найгірше, що може статися для країни. А відтак і лікувати треба рішуче і раз і назавжди. Знищити корупцію, очистити і навести порядок у владі і повернути людям, громадянам України, безпеку, справедливість і якісну і доступну медицину.